Як звільняли Київщину, яким був ворог і наші сили оборони на початку війни, як змінилися зараз, поговоримо про це з воїном, який з перших днів повномасштабного російського вторгнення тримає нас у курсі всіх подій на лінії фронту. Це Володимир Назаренко із позивним «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». Ми долучаємо його до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, студія! Добрий день, телеглядачі! Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. Пане Володимире, ви брали участь в деокупації Бучі. Розкажіть трохи про ті події. Можна почати з початку. Де ви зустріли 24 лютого? Коли для вас почалася битва за Київ? Як ви вперше зіткнулися з росіянами в бою? Ну, власне, я як 15-15 років, коли приймав участь в боях в зоні АТО, коли почалася війна, мав досвід боїв і один з останніх виходив з оточення в Дебальцево, то чітко мав досвід і з перших днів долучився до сил оборони в якості добровольця. Тоді багато хто, і пам'ятаю, як найбільшою задачею було це знайти озброєння для того, щоб мати можливість зі зброєю, знову ж таки, в руках захищати рідну Київщину. І з перших днів долучився до добровольчого підрозділу. Тоді ще не було можливості так, і ніхто, в принципі, не думав про якусь легалізацію. Тоді всі сили, всі військові, всі були як один. І, в принципі, зараз лишаємося як один. Це є сили оборони. Єдине, що тоді не належали до там будь-якого регулярної підрозділу, тоді фактично були в структурі добровольчих формувань. І вже з середини березня ми були залучені до цього. Ми там на, скажімо так, східній частині Київської області виконували задачі і в Броварах, і Бориспільський район, і Баришівка. І з середини березня почали виконувати задачі по звільненню Ірпеня, і пізніше вже, власне, Бучі, Гостомеля, як зараз пам'ятаю, ледве не кожен день, тому що кожен день вважався, ну, для мене і для моїх побратимів, для нашого підрозділу добровольчого, це був як вічність кожен день. А оскільки ви брали участь в боях ще за часів АТО, чи була для вас, можливо, щось вас здивувало під час битви за Київ? Чи росіяни поводилися так само, як і тоді? Їхня тактика якось відрізнялася? У мене був АТО, причому найбільш важких боїв, повторюсь, за Дебальцево, коли фактично, ви знаєте, Дебальцево було знищене ще в 15-му році, взимку 15-го року, стерто артилерійським вогнем. Тоді у мене був досвід, і ті бої, які відбувалися за Ірпінь, за Бучі, за Хостомель, це фактично одна ділянка фронту, один театр військових дій був, то я міг порівнювати важкість боїв навіть більше, ніж в Дебальцево. Тобто ворог фактично рівняв ці мирні міста до 24 лютого, які раділи життю, які розвивались, розбудовувались, де дуже багато цивільних, мирних українців жило і лишалося. І ворог рівняв ще більше, ніж, знову ж таки, повторюю, артилерію, і проводив руйнації, все знищував на своєму шляху, і ще більш варварським методом, варварським чином, ніж це було в 15-му році. І, звісно, мій досвід, знову ж таки, з 14-15 року дуже сильно знадобився, але війна була зовсім інша, оскільки це була дуже динамічна, дуже швидка, дуже швидко все змінювалося, дуже швидко ворог пересувався, сили оборони пересувалися, дуже швидко діяли, знову ж таки. І, як я зараз пам'ятаю, для нас була певною проблемою це координація, хоча для ворога, для орків координація була іще, напевно, важкіша. І це було помітно, тому, в принципі, сили оборони так ефективно діяли, незважаючи на те, що, знову ж таки, ворога було більше, ворога було і є, на жаль, до сьогодні більше артилерії, більше живої сили, більше техніки, більше боєприпасів. І, незважаючи на це, нам тоді вдалося їх поступово витісняти. Як то кажуть, і сам Ірпінь поділений там на північній частині на лінії, вулиці так і називаються лінії, там 6, 7, 8, 9, 10 лінії. І ми по лініям їх витісняли крок за кроком, аж до того, як я зараз пам'ятаю, 31 березня, 1 квітня нам поставили задачу, і наш добровольчий підрозділ один з першим,
першим заходив і звільняв цей круг, там де заправка, зі сторони, як заїжджати в Гостомель, в Бучу, зі сторони Пущі Водиці, там це був зруйнований міст, у нас була одна із задач провести зачистку, причому зачистка відбувалась фактично з боєм, тому що останні загони росіян, які відступали, вони відкрили по нам вогонь, це був стрілецький бій. Це все було, знову ж таки, на жаль, навіть 31 березня і 1 квітня відбувалися артилерійські обстріли, тобто останні загони якихось орків, які не встигли відступити, теж, скажімо так, обстрілювали, в тому числі із мінометів, із артилерії, прикривали свої відходи, свої, те, як вони тікали. І один із задач наша була перевірити, в якому стані знаходиться зруйнований міст цей, ну ж таки, з Пущі Водиці в сторону Гостомеля, Бучі. І я дуже сильно жахнувся, скільки, на жаль, дуже багато було вбитих мирних українців, невинних українців. Це був фактично, це був геноцид по відношенню до українців, і мене це дуже-дуже сильно лякало. Я такого ніколи в житті не бачив до цього, до 24 лютого, до 31 березня, до 1 квітня, коли, на жаль, дуже багато того тероризму і того геноциду, який робили і чинили окупанти. Угу. Ну, ті кадри, вони шокували, власне, весь світ. Всі їх сьогодні нагадують, вкотре показують. Скажіть, а за вашими спостереженнями, от від початку повномасштабного вторгнення і до нині, як змінився наш ворог і як змінилися сили оборони? З кожним днем сили оборони вдосконалюються, навчаються, отримують новий досвід, і все є дуже важливим, тому що, знову ж таки, тактика війни, і, на жаль, знову ж таки, війна триває вже більше, ніж 2 роки, і за 2 роки дуже багато і в технологіях, і в тактиці змінюється. І тут важливо, знову ж таки, мати лідерство в технологіях, в дронах, в небі, в техніці, в озброєнні. І якби у нас були ті знання, якби у нас було те озброєння, ті навички, ті вміння, та артилерія, та боєприпаси, ну, знову ж таки, дрони, якби ми вміли ними користуватись тоді, вміли, знали, як їх застосовувати, були б ці дрони, то, напевно, перемога на Київщині була ще швидше, ще більш розгромніше для ворога, тобто ворога ми б ще швидше розгромили, і я розумію, що ми б, якби мали те обладнання, знову ж таки, те, що маємо зараз, то і більше полонених орків було, і більше розбитих з'єднань ворога було. Але, ну, знову ж таки, наша задача є з кожним днем навчатися, кожну годину, кожен тиждень, кожен місяць. І тактика ворога теж дуже сильно змінилася. Вони теж, на жаль, навчаються на своїх помилках і, на жаль, вдосконалюються. Тому це йде, окрім змагання духу, характеру, ідеї, це є змагання технологіями, змагання ресурсами. І на нашій стороні в даному випадку має бути ініціатива, і маємо тримати ініціативу саме в ідеї, в хитрості, в інтелекті, в вмінні, в навичках і в силі духу загалом. І те, що нам вдається зараз тримати лінію фронту, відбивати 99% атак орків, провокацій орків, це показує, що перемога все ж таки буде за силами оборони України, за українською нацією і народом. Так, обов'язково і буде. Я вам дуже дякую за ваші спогади, за те, що приділили нам трохи часу. Я нагадаю глядачам, це був Володимир Назаренко із позивним «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж».